1 листопада року 1918-го. У Станиславові похмурий та дощовий день. Втім, новини зі Львова миттю оживили все місто. Інформація про створення української держави на теренах Галичини надихнула українців і збила з пантелику поляків. Відчути ту атмосферу отримали можливість сучасні мешканці міста завдяки виставці в обласному музеї визвольної боротьби. Основу експозиції складають оголошення. В ЗУНР для них використовували, окрім української, ще три мови – польську, німецьку та ідиш. Оголошення стосувалися різних сфер. Заклики вступати до Галицької армії та остерігатися шпигунів, прибирати вулиці та брати до уваги нові назви міст. Особливу цінність в собі несе тодішня українська мова. Мова українська в тій стилістиці, яка була тоді, окремі слова, які ми зараз не вживаємо, є на тих оголошеннях. І це дозволяє створити настрій того міста в 1919 році, відчути його людей, просто собі уявити, як вони стояли біля тих оголошень навколо рекламної тумби і намагалися зрозуміти, які ж зміни насправді сталися. Патріотичне піднесення охопило всі сфери життя галичан. Тож національні кольори використовувалися і в побуті, як от на вишитих рушниках сторічної давності. Такі теж представлені на виставці. Люди дістали велику охоту застосувати той синьо-жовтий колір в своєму побуті. Як вони це робили? От, наприклад, в нас цей рушник, коли придивитися, там вишито тризуб. Він ледь-ледь проглядається. І символіка зунру, тобто на синьому тлі жовтий лев з короною. Отже, ця держава, вона як цариця, як високого штибу держава українців, яка має принести щастя і свободу для нас. На сам кінець відвідувачі музею зможуть побачити форму четвертої української галицької армії. Нагадаємо, 1 листопада 1918 року вояки легіону січових стрільців захопили владу у Львові та проголосили утворення української держави. Їхні дії згодом підтримала переважна більшість населених пунктів Галичини. Ті події отримали назву листопадового зриву. Роман Стельмах, Олег Рудак, Андрій Соломка, телерадіокомпанія «Раї».